Вчення Ошо можна представити у вигляді хаотичної мозаїки, складеної з елементів буддизму, йоги, даосизму, грецької філософії, софізму, європейської психології, традицій Тибету, християнства, дзен, тантризму і багатьох інших духовних течій, переплетених з його власними поглядами. Сам Ошо говорив, що він не має системи, тому що системи спочатку мертві, а живі течії постійно зазнають змін і вдосконалюються. Яка різниця, хто сильніший, хто розумніший, хто гарніший, хто багатший? Адже в кінцевому підсумку має значення тільки те, щаслива ти людина чи ні. Якщо ти багатий, не думай про це. Якщо ти бідний, не приймай свою бідність всерйоз. Якщо ти здатен жити в світі, пам'ятаючи про те, що світ – це лише вистава, ти будеш вільним, тебе не зачеплять страждання. Страждання – результат серйозного ставлення до життя. Блаженство – результат гри. Сприймай життя як гру. Радій їй. Не шукай краще, а шукай своє. Адже краще не завжди стане твоїм. Зате своє завжди краще. Роби якомога більше помилок. Тільки пам'ятай одне. Не роби одну і ту ж помилку двічі, і ти будеш рости. Зроби життя навколо себе красивим. І нехай кожна людина відчує, що зустріч з тобою – це дар. Присвятіть життя прекрасному, не присвячуйте його огидному. У вас не так багато часу, не так багато енергії, щоб витрачати її даремно. Таке маленьке життя, таке маленьке джерело енергії просто нерозумно витрачати на гнів, сум, ненависть, ревнощі. Якщо ти став рікою, ти не можеш не стати океаном. Дозвольте собі розкіш не спілкуватися з неприємними людьми. Що б не відбувалося, все добре. Падати – частина життя, підніматися на ноги – її проживання. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це ваш вибір,